Проведемо такий собі конкурс. Пампер защипає новинний поцілком. Якщо ми тягнули, годуємо, годуємо. Давай, давай, годуй, годуй. Все має випити дитина. Це наш майбутній молодий батько, молодий, подавав цю суміш. Давай, давай, маленький, давай. Попиємо. Друзі, на груди зливай. Може ти цінці хоч? Аж очі закопив. Ще, ще трошки маленький, ще, ще. О, так, так. От мама турбується про свого малюка. Тягни, тягни, то ще трошки. Добре, добре, маленькому досить, бо він, не дай Бог, не зригнув, бо не було забагато. Добре, дорогі матусі, зараз трошки відсуваєтесь. Відсуваєтесь на край, відсуваєтесь. Ну і, звичайно, після того, як малюка погодували, і казочка для нашого малюка. В некотором царстві, государстві, жив-був принц. И был у него верный конь. Один. И так любил он своего коня, что даже целовал. А потом конь его... Разделился коня. А потом он коня. А потом конь его. Садился он на коня и начинал танцевать. Остановились они в чистом поле, а навстречу им принцесса. Слухай. І
.45 калибра и пристрелил Кощея в голову. И слухай. И зарядил его на бойму. И снова. Упал Кощей без памяти на сырую землю. А Иван поднял возлюбленную на руки и убежал в далекие края. А конь подошел к Кощею, наклонился и поцеловал. Воскрес Кощей! Обнял коня крепко-крепко! Еще крепче! И поженились они в тот же день! Горько! Срыва! Участникам конкурсу. Наше маленьке вже уснуло.